Ротонда перед вокзалом, торгівельний центр замість привокзального ринку та фонтан із козликами на валу. Вчора у Чернігові засідала містобудівна рада. На зустрічі обговорювали проекти реконструкції нижньої частини валу та привокзальної площі. План капітального ремонту парку імені Коцюбинського зі змінами прийняли, а привокзальної площі відправили на доопрацювання. Що пропонували проєктанти, бачили журналісти Суспільного. Проєкт реконструкції валу у Чернігові затвердили. Вчора на засіданні містобудівної ради презентували доопрацьований разом із активістами, членами робочої групи, проєкт капітального ремонту парку імені Коцюбинського. Аби вирівняти ландшафт, землю вирішили досипати, а не зрізати зайве, як планували спочатку. Було прийнято рішення для запобігання руйнування історичного шару ґрунту, тобто прийнято проведення робіт з підсипанням верхніх шарів та плануванням території і подальшим улаштуванням газонів шляхом посіву трави. Мінімальна товщина шару підсипання, яка складає десь приблизно від 23 до 25 сантиметрів по всій площі. Дерев'яні сходи від тильної сторони колегіуму вниз до пішохідної доріжки таки будуватимуть. Втім, їхні розміри дещо зменшили. Змінили також вигляд велопарковок, їх на території парку буде дві – круглої форми. Дитячий майданчик із 8 вежами буде дерев'яний і нейтрального кольору. Вони є модульними, тобто наша пропозиція буде складатися з основних башт, які сполучаються між собою додатково 8 башт, які будуть сполучатися додатковими елементами, такі як рухоходи, мостики, і вона буде одна концептуальна, одна така споруда. Крім того, зменшили розміри водойми навпроти вулиці Сережнікова. Бронзова мініатюра стародавнього Чернігова розташовуватиметься на початку парку, навпроти Інституту історії. Круглий фонтан відремонтують та встановлять у центрі бронзову скульптуру з козликами. Шестиметровий частокіл довкола недобудови дворянського зібрання поки що залишили без змін. В разі необхідності його приберуть. Ми близькі к окончательному судебному рішенню, которая гласит, ну или будет гласить, вероятно, будет гласить о том, что, ну или будет давать право городу попросить забудовника убрать с этой площадки строительные материалы. Ще одним питанням порядку денного була реконструкція привокзальної площі. Ескізний проєкт та макет представляв столичний архітектор. Нами была предложена концепция по упорядочению этой клумбы, которая находится на площади, вот она на макете, и возведение на клумбе ротонды. Данная ротонда не является ни альтанкой, туда не нужно ни ходить, ни ездить, ни сидеть. Значит, она является как бы визуальным украшением. Кроме этого, она немножко собирает вот эту расплывшуюся в никуда площадь. Окрім цього, проєкт передбачає перенесення зупинок громадського транспорту далі від вокзалу та облаштування паркінгу перед автовокзалом. За власною ініціативою архітектор запропонував збудувати на місці привокзального ринку скляний торгівельний центр із готелем і реконструювати залізничний парк. Там є і лабіринти, і тенісні столи, і волейбольні площадки, і дитячі площадки. Тобто такой комплекс, куда может прийти сім'я, і діти, і родители, вони можуть отдыхать в этой зоні. Пропозиції столичного архітектора обговорювали більше години. Врешті ескізний проєкт відправили на доопрацювання, оскільки конкретного технічного рішення реконструкції площі вони не побачили. Зокрема, просили розробити водовідведення, переглянути організацію дорожнього руху на площі та її покриття. Також припустили, що семиметрова ротонда буде закривати будівлю вокзалу.